Перша леді Шенджел Байден вчора, 8 травня, приїжджала з візитом до Ужгорода, де зустрілася з українською першою леді Оленою Зеленською. Про це повідомила прес-служба Закарпатської обласної ради. Зокрема, Джил Байден та Олена Зеленська відвідали школи в Ужгороді, у якій розселили переселенців з областей України, де тривають бойові дії. Візит першої леді Байден є демонстрацією підтримки України з боку високопоставлених представників США, зазначали в облраді. Крім Ужгорода, поїздка першої леді США передбачає зупинки в словацьких містах Братислава, Кошице та Вишньонєміцьке. Відомо, що Джил Байден уже залишила територію України. Візит в Ужгород не анонсувався, був засекреченим і закритим для ЗМІ. Як кажуть в облраді, на зустрічі була присутня тільки прес-служба Білого Дому. На своїй сторінці у Твіттер перша леді США опублікувала фото зустрічі з українками у Словаччині. «Цього дня матері я хотіла б бути з українськими матерями та їхніми дітьми», написала Джил Байден. Нагадаємо, цього тижня перша леді США провела турне Східною Європою, відвідавши Словаччину та Румунію. В обох країнах вона зустрічалася з українськими біженцями. Варто зауважити, візит Джил Байден до Східної Європи відбувається в той час, коли президент Джо Байден вимагає від Конгресу виділення додаткових 33 мільярдів доларів на безпеку та економічну допомогу Україні.